сучасних технологій. Я бачу, я потрапив в місце тут. Сучасні речі тут літають, щось знімає. Багато людей і всі використовують планшети, телефони і так далі. Сучасні окуляри такі цікаві дуже. Кожен з нас зараз світ сучасних технологій. І я впевнений в тому, що жоден не може себе уявити без IT-технологій, без використання, які роблять життя комфортніше, цікаве. І можемо швидше отримати інформацію і використовувати. Я не також зараз зустрічався в школі, робив промоцію таку невелику. Зараз, після того, як закінчиться заняття в школі, так багато дітей прийде дивитися, що тут таке відбувається. Ми хочемо зробити наше місто сучасним, інформаційним. І без сучасних IT-технологій це зробити неможливо. Я їздив по всьому світу, бачив інформаційні технології, бачив, як розвивається програма Smart City, де майже інформаційні технології керують містом. Все прозоро, все прозрачно, і це ключова мета. Зараз ми впроваджуємо вже одну із програм Smart City, бюджет міста, електронний бюджет міста, де буде всі надходження, всі витрати будуть видно, кожен з киян може побачити. Потім буде керування транспортної інфраструктури, потім буде керування енергетичним забезпеченням. Тобто ми рухаємось. Але зараз я знаю, що будуть зараз відкривати гік. Ну, це я розумію, людина, яка живе в інформаційному просторі, використовує гаджети, сучасні технології. Дуже радий, що може також бути причасним до цього. Дякую за запрошення. Це я розумію, що окуляри – це символічно, так? Без окулярів неможливо. Я так багато використовую зараз iPad, iPhone, іноді дуже тяжко вже після цього дивитись. Потрібно зор захищати окулярами, так? Тобто, друзі, радий, що це перший концепт. Я ще не бачив цього, мені розповідало багато таких гіків, які роздають безкоштовний Wi-Fi, роблять промоції інноваційним технологіям. Друге, по-третє, можна буде заряджати телефони та гаджети, наскільки я розумію. Ну і таких речей вони потрібні, я впевнений. Я дуже цікаво, як він виглядає. Він сидить, стоїть, лежить, як там буде. Побачимо. От відкроємо, побачимо. Дуже радий, що такі інформаційні технології. Кажуть, мені казали, що він ще розмовляє. Побачимо, скільки, як він виглядає. Якщо сучасний, повна підтримка від адміністрації, ну і від мене, як користувача гаджетів. Тобто, давайте переходити швиденько, всі хочуть побачити, як він виглядає. Тобто передаю, кому передавати? Мікрофон.